Борців за правду та поборників державного поступу взявся об'єднати Олег Ляшко. 38-літній політик почав збір своєї команди для участі у майбутніх виборах. Я нікого не критикую, а дотримуюсь слова. Але скажу так, що і ті, хто сьогодні, і ті, хто були вчора, я так езоповою мовою скажу, це вчорашній день. Треба йти вперед не з повернутою назад головою, а треба нове покоління приводити до. У своїй програмі Олег Ляшко теж декларує багато принципово нових для вітчизняної політики речей. Це і можливість доступу молоді до влади, і підтримка кредитування житла для молодих сімей, і підтримка вітчизняного виробника. Все, аби країна мала сталий поступ та розвиток. Минулого року 118 мільярдів доларів взяли кредитів. Хто в Рівненській області побачив користь від цих кредитів? Хоча б мільйон чи 10 мільйонів прийшло на створення якогось нового виробництва, на створення нових робочих місць, на забезпечення людям можливості працювати. Ні, немає. Зараз політик займається тим, що формує свою молоду, амбітну та професійну команду в областях. Головний критерій відбору – бажання змінити країну на краще. Більше про візит Олега Ляшка на Рівненщину дивіться вже завтра в ефірі «Першого місцевого».